Генпідрядник не рекомендує водити дітей на атракціони у сквер на проспекті Слобожанському, бо їх понівечили. І поки фірма, яка встановлювала їх, не виправить недоліки гойдалок та інших дитячих забавок, гратися на них небезпечно. Що трапилося з новими гірками та лазалками, які встановили 2 тижні тому, до Дня міста, далі у сюжеті. Ми бачимо тріщини, ми бачимо, що перший же день ланцюжок було обірвано. Ковші у пісочницях погнулися, з гойдалок можна впасти. На мотузкових лазалках та дерев'яних колодах загнати скалку. А на найбільшій гірці – травмуватися. По великій гірці навіть виконано з відхиленням від горизонтальної та вертикальної площини спуск для діточок, плюс є багато стиків, які, ну, скажімо так, не передбачають спокійно з'їжджати діточками без травмування. Тому ми зараз ведемо претензійно-позовну роботу з компанією, з елементи гойда, які нам або в добровольному, або в примусовому порядку це все замінять. Коли замінять дерев'яні забавки, а їх приблизно 20, поки невідомо. Тетяна Міхіна водить сюди гуляти онуку. Жінка обурена небезпечними конструкціями. Поломана, це вже, мабуть, було на вторий, після вихідних днів, після відкриття. Вони всі обриваються, от ці, от, як вони, шпагати, або як воно називається. Він залізе, дитина і впаде. Батьки, які тут гуляють з дітьми, зізнаються, ризикують. Смотрю сама, потім пускаю дитина. Уже кататься или лазить где-то. Конечно, на поломанную не будем водить. Тобто приходиться вибірково пускати дитину на певні гойдалки. Небезпечні атракціони – не єдина проблема сквера на проспекті Слобожанському. Тут ще й світла бракує через ДТП. Є автомобіль, є номер його, який просто збив гранітний стовпчик. Після цього замкнуло всю електропроводку лівої частини, всю ліву групу, після якої потрібно тепер за власний кошт переробляти всі роботи з цього приводу і відновлювати систему електропостачання. А ще тут сунувся газон. Підрядники звинувачують у цьому містян, які надто гарцювали на схилах. Трава ж на них мала прорости у ґрунт та укріпитися до нового року. Невдовзі генпідрядник замінить газон власним коштом, а це 1 мільйон гривень. Тож просять дніпрян бути акуратнішими на галявинах скверу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».